Hello everyone, hello my dear kids. Welcome to my channel. Рада вас вітати на уроці англійської мови за підручником Startup 4. Сьогодні ми продовжуємо огляд першої теми School is School, Lesson 5, урок 5, Busy Monday, зайнятий понеділок. Працюємо сьогодні на сторінках підручника 14 та 15. Exercise 1. Вправа перша, зазвичай це йде діалог. Read the messages. Прочитай повідомлення. Давай з тобою їх прослухаємо та перекладемо. Oh, Jill, I'm so tired. Oh, Jill, я так втомився. I have a very busy day today. Сьогодні у мене був дуже зайнятий день. Monday is always a busy day. Понеділок завжди тяжкий день, зайнятий день. What happened, Оленка? Що трапилось, Оленка? We have got 5 lessons on Monday. У понеділок у нас 5 уроків. This year we have got many subjects. Math, science, Ukrainian, reading, crafts, IT, art, PE, English and music. У цьому році у нас багато предметів. Математика, природа, українська мова, читання, праця. Інформатика, мистецтво, малювання, фізкультура, англійська та музика. Yes, you have got many subjects. Так, у тебе багато предметів. What is your favorite subject? А який у тебе улюблений предмет? My favorite subjects are math, English and art. Мої улюблені предмети – математика, англійська та малювання. Do you have them every day? У тебе вони кожного дня? We have math lessons every day and English on Monday and Thursday. У нас математика кожного дня, англійська по понеділках та четвергах. We have art on Wednesday and Friday. Малювання у нас у середу та у п'ятницю. And what are your favorite subjects? А які у тебе улюблені предмети? Запитує Оленка у Джил. Прочитай ще раз цей діалог, цю переписку між дівчатами, а ми переходимо до вправи першої B. Look complete and say. У нас є дні тижня, розклад. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. І 5 уроків кожного дня. Оленка has got English on Monday. У Оленки англійська у понеділок. Оленка has got math on Wednesday. У Оленки математика у середу. Оленка has got PE on Thursday. Фізкультура у Оленки у Tuesday, до речі, ще у вівторок. Оленка has got PE on Tuesday and Thursday. Далі, Оленка has got science, природа, on Wednesday and Thursday. У середу та четвер. Таким чином, розкажи про предмети Оленки. Оленка has got предмет, а потім день тижня. З днями тижня завжди використовується прийменник on. On Monday, on Tuesday, on Wednesday, on Thursday, on Friday. Вправа друга, сторінка 15. Look and say. У нас є різні предмети. Art, ще раз нагадую, малювання. Math, математика, science, природа, PE, фізкультура, Ukrainian, українська мова. Music, музика, reading, читання. Необхідно сказати, чим діти займаються на кожному з цих предметів. We count at math lessons. Ми рахуємо на уроках математики. Що ми робимо на інших предметах? Давайте детальніше розглянемо, чим же ми займаємося на кожному з уроків. We write at Ukrainian lessons. Ми пишемо на уроках української мови. We read at reading lessons. Ми читаємо на уроках читання. We sing at music lessons. Ми співаємо на уроках музики. We draw and paint at art lessons. Ми малюємо і олівцями, і фарбами на уроках малювання. We learn to take care of nature at science lessons. Ми вчимося піклуватися про природу на уроках природи. We do sports at PE lessons. Ми займаємося спортом на уроках фізкультури. Ось такий приклад виконання цього завдання.
Справа друга аудіювання. Listen and choose. Прослухай та обери. What school subjects has Jack got on Monday? Які шкільні предмети у Джека у понеділок? Давай прослухаємо. Hi, Jack. How are you? Oh, I'm so tired. You know, we have got so many lessons on Monday. What lessons have you got? We have got reading and maths. Have you got PE? No, we haven't, but we have got science and IT. Have you got crafts? No, we have got crafts on Tuesday, but on Monday we have got music. Okay, so Jack has got science, reading, IT, math, and music on Monday. У Джека природа, читання, інформатика, математика і музика у понеділок. And what about you? Ask and answer. Розіграйте діалог, поговоріть про дні тижня та які предмети у вас у ці дні тижні. Наприклад, what lessons have you got on Tuesday? Які уроки у тебе у вівторок? We have got, you know, for example, Ukrainian, science, math, PE, music. When do you have art? А коли у тебе малювання? We have got art on, у нас малювання по, okay, on Monday and Friday, у понеділок та у п'ятницю. Тобто замість пропущених місць необхідно підставити день тижня та назву предметів. Вправа п'ята. Write your timetable in your exercise book. Напиши свій розклад у своєму зошиті. За таким зразком look complete and say. Лише напиши його без пропусків, так, щоб були тут повністю заповнені усі ячейки. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. І скільки у тебе уроків кожного дня. Створи цю табличку за цим прикладом. I hope your Monday is not a busy day. That's all for today. На сьогодні це все. Thank you for your attention. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному занятті. Goodbye!